Незважаючи на свій поважний вік, після повномасштабного вторгнення Іван Синина поповнив лави ЗСУ. У цивільному житті пан Іван був електрогазозварювальником, але життя обернулося так, що нині чоловік у військовій формі. А мене мотивувало тим, що як на нашу вільну Україну напав такий нехороший ворог. Ну, я тим себе мотивував, що я і був, і знаю, ну і трішки доказав там, як був я на передовій. Військовослужбовець пригадує, повномасштабне вторгнення стало для нього шоком. Після того, як заспокоїв родину та з холодним розумом підійшов до ситуації і зрозумів, що вдома сидіти не буде, а піде захищати батьківщину. Трішки організувався, жінку заспокоїв. Як вона відреагувала, коли ви сказали, що йдете на війну? Ну, чи не намагалася вас відмовити? І дуже. Каже, ти вже в руках, тебе не візьмуть. Ну, я пішов, зібрав сумку. Один день прийшов я на військомат, кажуть, а де сумка, тебе не треба. Я кажу, якщо я добровольчий, кажу, батальйон, значить мене записуйте. Добровольчий батальйон. Пан Іван ніс службу у військовій частині А-1556 128 окремої гірсько-штурмової бригади. Був старшим водієм-механіком. У мене така посада була, відправлена як командир БМП. Я був туди. Ну, в зв'язку з тим, що там укомплектування було довгим, а я кажу, ні, я то не буду, треба було ще на курси йти спеціальні, щоб мене підготувати. Я кажу, ні, я йду зразу туди, де треба. Військовослужбовець розповідає, був на самому передку, в епіцентрі запеклих боїв та бачив усі жахи війни. Однак навіть у таких умовах, попри постійну небезпеку, чоловік тримав позиції. Перед нами росіяни стояли, ну, як говорили, 700 метрів, перші росіяни стояли їхні окопи. Не було для мене то все тяжко. Я вже був як психологічно підготовлений, що то війна і що там буде. І такі всякі трудності, що копати то лише ночі під обстрілами. Я то приймав без ніякої тої якоїсь, не знав, як об'яснити психології, що втікати або... Тобто ви це сприйняли як свою роботу цього роду? Ну, як захищати. Військовий запевняє, війна виховує чоловіків, адже будучи у небезпечних для життя умовах, ти повинен бути відповідальним та стійким. Історій з фронту, які чіпляють душу, у пана Івана вистачає, деякими поділився з нашою знімальною групою. 24 березня ми пішли у наступ. Було два танки, два БМП у сторону пологів. І у нас був такий старший сержант або головний сержант, позивний у нього був єврей. Ну, у нашого танка влучили, стріляти не міг, там у нього щось заклинило. Вдарили по БМП, ну, воно стріляло далі, там ще один танок стріляв. Ну, і прийшла команда нам, щоб ми тихо відходили. Ну, туди на позиції прилітає руський вертольот. Він ударив двома, стрілив, але не влучив у нас. Розвернувся. Облетів нас, побачив, що ми там залягли. Ну, і Сісвання учинив такі дуже добрі дії, що ми залягли, ясне діло, бо осколки, то все, що має вразливе. А якщо людина залягає, то він живе вучкою, то його дуже тяжко, щоб поранити. Ну, і благодаря тому Ванюві, євреєві, і він нас усіх, 12 чоловік, вивів їх. Без жертв. То воно у танка влучили, ну і там у БМП. Пан Іван каже, що його найбільша мрія – відсвяткувати перемогу з родиною. Чоловік – приклад того, що ані вікові обмеження, ані особисті упередження не можуть стати на заваді у боротьбі за власну свободу.